3,5 роки відділяє Jedi Fallen Order від другої глави пригод Кела Кестіса, розроблених знаменитою студією Respawn. Гра вийшла не в найкращому стані, принаймні якщо ви грали на базових версіях PS4 та Xbox One. Було достатньо проблем то тут, то там, кілька крашів і кілька особливо пам'ятних зависань, коли гра фрізила. Не так давно західна преса змогла пограти в ранній білд Jedi Survivor, тому, проаналізувавши матеріал, але я можу впевнено сказати, що продовження може стати одним з найдетальніших та доволі інноваційних проєктів, який коли-небудь бачила ігрова франшиза «Зоряних війн». Ґрунтуючись на перших трейлерах, я припустив, що нас чекає стандартне продовження. Розробники беруть все найкраще з першої гри і множать на два. Але навіть цього не вистачає, щоб перевершити оригінал. Проте, на щастя, ці очікування не справдилися. Survivor – це набагато більший крок уперед, ніж я міг передбачити. Respawn змогли повторити тріумфальний стрибок Naughty Dog від оригінального Uncharted до його сіквелу Among Thieves. Від витончених візуальних ефектів до вражаючого дизайну рівнів, від швидших боїв до широких можливостей кастомізації, Survivor досягає рівня глибини та досконалості Fallen Order. І все це пронизано захоплюючим сюжетом, який мало хто зможе передбачити. Це ігрова адаптація «Зоряних війн» у найкращому вигляді. Звісно, я не буду торкатися конкретних фрагментів сюжету, які були у прев'ю, щоб не спойлерити, але про самий-самий початок я все ще можу розповісти. Ситуація така. Після фіналу оригіналу минуло 5 років. Тепер у Кела є бородата трохи глибший голос. Він розбився на своєму кораблі на планеті під назвою Кобо, коли ж злі бандюки почали дошкуляти місцевим старателям біля їхнього салуну. На цій жовтій прикордонній планеті Кел швиденько їм показав, хто тут новий шериф. Проте я можу з упевненістю сказати, що ранні етапи сюжету показують подорож Кела по-новому, настільки, що навіть найбільші шанувальники «Зоряних війн» не можуть передбачити. Зрозуміло, що Lucasfilm дуже довіряє Respawn розвитку франшизи. Вас чекає не тільки детальний розвиток персонажа, але й глибока повага до лору джедайського всесвіту, до всього, що стосується «Зоряних війн» в цілому. Сіквел має інтригуючу історію на початку, і якщо такий темп і якість збережеться, то вона підніме всю ігрову франшизу на новий рівень. Сюжет часто зосереджений на еволюції Кела, на його розвитку серед гнітючого періоду панування імперії. Як він може дати відсіч, здавалося б, непереборній загрозі? Куди йому подітися, коли ворог стежить за кожним його кроком? Кому він може довіряти у всесвіті оповитому темрявою, що залишається, коли надії вже нема? Через ці питання та відповіді на них ми бачимо нову сторону головного героя гри. У той час як оригінал безумовно мав свої жахливі елементи, пов'язані з травмою Кела, друга частина часом здається ще похмурішою. Кел став набагато більш виснаженим і пригніченим після того, побачив різноманітні труднощі звичайних жителів галактики. Він трохи доросліший, трохи мудріший і, отже, не так часто наважується відкритися та довіряти оточуючим. Що стосується того, куди гра може завести нас протягом своєї грандіозної пригоди, то це лише прийдеться побачити, але Survivor має намір перевести Кела та його напарників у новий напрямок, який майже не досліджується в інших медіа, пов'язаних зі Star Wars. Якщо судити по початку гри, сценаристи створили сюжет, який не тільки розвиває основних персонажів, яких ми вже знаємо і любимо, але й той, який наважиться дати дійсно дорослий, приземлений погляд на далеке-далеке майбутнє. Потрапивши на планету Кобо, стало зрозуміло одне – Survivor – це набагато живіша гра, ніж її попередниця. Чи то дика природа на землі внизу, чи то крилаті звірі в небі, чи набагато більш різноманітні NPC, які зустрічаються на шляху, Кобо відчувався як дійсно жива планета. І це на відміну від багатьох локацій у Fallen Order, які обмежувалися невеличкою зоною, де ви висаджувалися зі свого зоряного корабля. Survivor починає ще більше дихати життям, коли гравець досягає виступу волоцюги, місцевого
ворожого форпосту, ущент заповненого захоплюючими персонажами, а отже можливостями для подачі сюжетного оповідання. Можна витратити дуже багато часу, просто пірнаючи у атмосферу міста. У Fallen Order банально немає нічого, з чим можна порівняти це поселення. Ти ніби завітав у знаменитий бар Mos Eisley, де Хан Соло обговорював своє наступне контрабандне діло. Слухати, як NPC діляться своїми історіями, яких набагато більше, ніж на будь-якій іншій планеті в попередній грі, і спостерігати, як вони взаємодіють одне з одним, було чудово. Кожна нова зустріч була можливістю дізнатися більше про Кобо, її мешканців та їх життя під режимом імперії, або отримати підказки про таємницю, приховану за стінами міста. Звісно, тут були й торговці, які за дзвінки, кредити та ресурси були готові продати все, що в них було. Сіквел набагато детальніший, ніж оригінал, і це лише Кобо, перша планета в грі. Досліджуючи різні локації, ви можете натрапити на нових персонажів, яких можна найняти і привести до виступу волоцюги. Логічно, що це відкриває двері до нових історій, випробування та місій. Крім того, сюжетні арки, прив'язані до NPC, розвиваються протягом вашого проходження. Приблизно всередині демки у мене з'явилося сповіщення про те, що персонажі тепер мають нові опції в діалогах. Це означає, що ті, з ким ви зустрічаєтеся, служать не лише одноразовими квест-гіверами, а й можуть реагувати на те, як Кел впливає на світ навколо себе. За своєю геймплейною суттю, Survivor є прямим продовженням Fallen Order з тими ж боями від третьої особи та механікою платформеру. Замість того, щоб намагатися переосмислити оригінал, багато з того, що робило першу частину доволі захоплюючою грою, залишилося недоторканим, лише з новими доповненнями та невеличкими покращеннями. Сіквел все ще є представником Souls-Lite, тобто грою, натхненною жанром Souls-лайків, але більш доступнішою, як і раніше акцент поставлений на контратаках за допомогою вчасних парирувань. Не зникли й елементи метроїдванії. Гравець буде знаходити різні предмети та здібності, які дозволяють йому попадати у раніше недоступні локації. Так, якщо вам не дуже сподобався бектрекінг оригіналу, змін у цьому аспекті чекати не треба. В цілому геймплей складається з напружених боїв, дослідження відкритого світу та легких головоломок, як і в першій грі. Однак, звісно, ці три геймплейних стовпи були розширені. Респоун додали більше глибини кожній механіці, що перекочувала з Fallen Order. З точки зору бойової системи, Survivor представляє 5 окремих стійок, у той час, коли в оригіналі гравці могли перемикатися між єдиним мувсетом світлового меча і обоюду гострими атаками лише з однією новою опцією наприкінці гри – подвійними мечами. Бої у сіквелі стали набагато різноманітнішими. У інтерфейсі завжди можна закріпити 2 стійки, і Кел перемикається між ними одним натисканням кнопки. Ви самі вибираєте, яку стратегію використовувати для кожної окремої планети, спираючись на свої сильні сторони чи адаптуючись до певних типів ворогів. Наприклад, очевидно, що стійка бластер буде найефективнішою проти дальніх цілей і ворогів у повітрі. У той же час для ворогів, мінібосів чи просто товстих чуваків з великою кількістю ХП підійде стійка, яка вмикає у меча світлову гарду, як у Кайла Рена, оскільки хоча при меншій спритності вона компенсує це потужністю. Для всіх 5 пропонованих бойових стійок існують унікальні дерева навичок для покращення їхніх можливостей. Вони доповняють традиційні дерева сили та виживання, створені у оригінальній грі. Як наслідок, те, як ви розвиваєте навички Кела протягом гри, залежить від ваших уподобань. Хочете більше грати на дистанції, відстрілюючи ворогів здалеку? Всі релевантні апгрейди чекають на вас у гілці бластер-стійки. Хочете підготуватися до напружених ситуацій, коли навколо вас кружляють зграї супротивників? Ви можете зробити це, ефективно прокачавши стійку подвійного світлового меча. Кел – це насамперед ваш джедай, і лише вам вибирати, яким він має стати. Крім звичайних дерев навичок, Survivor також представляє широкий спектр перків, хоча спосіб їх отримання дещо інший. Замість того, щоб збирати експу і підвищувати рівень в спеціальних місцях, перки дістаються зі скринь, які можна знайти після вбивства значних босів або в кінці кімнати.
фанат із головоломками. Досліджуючи побічний контент, гравець, звісно, знайде ще більше перків, які допоможуть створити ідеальний для нього геймплей. Як і підхід до бою, мандри новими великими планетами також цілком залежать від особистих уподобань. Кел тепер може приборкувати тварин, щоб їздити на них верхи як на суші, так і в повітрі, хоча я не міг цього зробити під час свого демо-проходження. Так, з'явилися повноцінні маунти, що дозволяють швидко пересуватися по навколишньому світу. На карті можна вручну розміщувати мітки, щоб позначити цікаві місця для подальшого дослідження. І так, фаст-тревел, про який фанати першої частини давно просили, також прибув до сіквелу. Якщо ви обожнюєте 100% проходження, то ось вам гарна новина. Survivor непогано так наповнили додатковим контентом. Секретні боси, платформінгові випробування, кімнати головоломки та навіть таємні челенджі на час – цього разу вас чекає справжнє цунамі із різноманітних другорядних задач. І хоча багато з них є необов'язковими, винагорода часто того варта. Це спонукає вас частіше спускатися в чисельні кролячі нори, щоб побачити, який крутий лут чекає в кінці. Fallen Order мав кастомізацію, але її обмежений характер залишав бажати кращого. Повністю визнаючи недоліки першої гри в цьому відношенні, Respawn вибрали більш широкий підхід до кастомізації. Кел має 5 різних елементів налаштування, включаючи волосся, бороду, куртку, сорочку та штани. А останні 3 можна додатково змінити за допомогою унікальних кольорів. Компоненти дроїда BD-1 також можна замінювати та розфарбовувати, як і ваш світловий меч, що дає змогу кастомізувати різні частини та вибирати власний кайбер-кристал. Ймовірно, Мантіс, корабель головного героя, також можна буде кастомізувати, хоча в демці такої можливості зовсім не було. Для додаткової естетики кожну деталь гардероба, меча та робота можна змінити так, щоб вона виглядала абсолютно новою або повністю зношеною, ніби ваш світловий меч пройшов через багато битв. Нагадаю, що проходження займе приблизно від 20 до 25 годин, в залежності чи захочете ви пилососити карту і шукати секрети, і проходити сайт-квести. Щодо ціни, то вона через відсутність регіональної ціни адекватністю не порадує. На ПК просять аж 1700, а на PS5 – 2400 гривень за стандартне видання. Що взагалі too much? Завдяки розширеній мапі за галактиками, більшими планетами для дослідження, новими персонажами, з якими можна познайомитися, і ігровими системами і таємницями, які потрібно розгадати, Survivor має потенціал на порядок перевершити першу частину. Хоча респовни могли перестрахуватися і піти безпечним шляхом. Зробити копію оригіналу з невеликими інноваціями – це ми, звичайно, будемо виясняти. Зараз видно, що автори прагнули прикласти деякі зусилля і покращити всі сильні сторони Fallen Order, і я маю на увазі всі. Якщо Кобу лише є відправною точкою, від якої гра буде тільки ставати краще, є велика ймовірність того, що Survivor стане не тільки чудовою грою по Star Wars, а й чудовим пригодницьким екшеном усіх часів. Але чи так це буде насправді? Про це ми дізнаємося лише після релізу гри 28 квітня на PS5, Xbox Series та ПК. Поки що через високу ціну і мої сумніви щодо вторинності геймплею, а також відкрите питання до підсумкової якості сюжету, як ви розумієте, передзамовлення ні в якому разі робити не варто. Рекомендую дочекатися наш детальний огляд. Звичайно ж, і ви напишіть, чи чекаєте гру. Думаєте, вийде гідне продовження, чи все-таки не впевнені? Поділіться думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі. Там ви знайдете ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.